Привіт, це боси злиття. І це цього разу Тамара. Тамара досить неприємний персонаж, особливо для тих, в кого немає лотера. Лотера або пачки лотера, топових проти Твіча, лотера, Дуранго. Там Вікану можна використовувати. В кого їх немає, особливо для новачків, це взагалі біль буде оця Тамара, я впевнений в цьому просто. Давайте швиденько розглянемо навички. Так. За кожний повтор послаблення боса збільшується урон по Тамарі. Тобто максимум 50. Тобто, це нам каже, що треба використовувати яд і стакати його до максимальної кількості разів, потім додаткові ослаблення накладати, щоб бос отримав більше дамагу. Потім за кожен тип послаблення у боса вона наносить менше урону. На 10% за кожен тип. Максимум у нас 5? 5. Тобто нам треба 5 типів дебафів. Це може бути, наприклад, яд, штраф захисту, штраф атаки, заборона лікування і, наприклад, штраф швидкості перезарядки. Це наприклад. І тоді ми максимально це все зберемо. Далі навички, пасивка, коли хтось отримує баф, вона атакує його і розсіює одне послаблення раз в 18 секунд, тобто раз за хід. Далі. Перша навичка такий радіус і штраф атаки. Скажу одразу, що штраф атаки накладається тільки на персонажа, який стоїть саме тут, тобто на першого, на інших не накладається чогось. Не знаю чому. Я так помітив. Другий аналогічний. Точно так само. Знімає посилення і штраф атаки 2. Ульта. Ульта оглушає і дає нам запрет усилень. І б'є досить сильно. Якщо немає штрафів багато на Тамарі. Саме типів штрафів. Так, ми розібралися з навичками. Тепер щодо героїв, яких я буду використовувати в команді новачка, у фрі-то-плей команді. Перший, основний і єдиний саппорт, який забезпечує нам деяке виживання, туди-сюди виживання, це Дабок. Просто чудовий персонаж, я ним грав колись в попередніх сезонах. Реально класний. Подивіться, який в нього захист. Просто шикарний, товстий персонаж з унікальними навичками. Це саме перше. Перше, що мені подобається, це якраз таки пасивка. Союзники, які попадають під контроль, повишають готовність абсолютного навика нашого героя на 25% аж. Тобто, це досить класно. Навіть якщо не встигне щось, то він собі спокійно дозалється, скажімо так. Бойовий навик цікавий, але він нас не цікавить зараз. Ульта. Ульта класна і прям шикарно підходить сюди на цього боса під Тамару. Дає кожному союзнику в даному радіусі щит від ОЗ нашого героя на 10 секунд. І на хвилиночку розсіює весь контроль на цих героях. Тобто, в ідеалі нам одягнути його в дуже багато ОЗ. Звісно, я трошки менше дав. Тут є свої причини, зараз поясню. І рукавиць немає у мене таких на ОЗ. В ідеалі одягнути його, щоб було багато ОЗ, щоб був сильний щит. І він буде розсіювати контроль, давати сильні щити. Досить цікаво. Як я його одягну? Якби заколка, тому що такий варіант free-to-play. Можна дати, звісно, набагато кращий артефакт, це жилет, або можна дати ріг, бо ми використовуємо цей сет. Цей сет я вибрав тому, щоб було додаткове лікування команди. Коли ми отражаємо
ефект, тобто сопротивляємося якомусь ефекту, ми лікуємо команду раз в 10 секунд. А Тамара накладає з кожної навички негативні ефекти, тому у нас спротиву 372, щоб ми цьому сопротивлялися. Далі рукавиці на підхил. Без рукавиць можна, але живе не так довго. Так, 22 набивають, 30-40 набивають, але живе не так довго. Тобто, ну, з рукавицями живе довше. Далі, таланти. Досить важлива штука. Таланти, середня хілка. Класно було б прокачати далі, але достатньо. Достатньо так. От. Досить. От я саме заради оцього таланту, можна сказати, і пішов в середню гілку, тому що щит на 20% сильніший. Плюс заколка, ще 15%, тобто досить цікаво. От. Ну і оце. Ця пасивка, це коли, ну, талант. Коли на нас накладають контроль Тамара, наприклад, так, ми отримуємо невосприємчивість до цього всього на 20 секунд. От. Тобто, ну, досить класно. От. Отож, дабок у нас забезпечує виживання. Далі Сігрід. Сігрід має 2 дебафи з ульти і 1 дебаф з бойового навику. Тому вона тут. Ну і вона заливає команду, накладає ще такий дебаф, якщо треба, скажімо так. Штраф захисту. Але основний штраф захисту у нас інший герой накладає. Ну і теж рукавиці на підхил в неї. Точність. Ну і так трошечки ДД, щоб крит шанс, крит урон, щоб вона трохи теж дамажила. От. Далі. Дамагери. Використовую таку комбінацію яду, яка не дуже то й комбінація яду. Але з епіків і рарок краще я не придумаю. Якщо ви придумали, пишіть в коментарях і показуйте мені. Мені буде дуже цікаво подивитися. Саме з епіків і рарок. Без імп, таких як, наприклад, Яталея, з Вікану, які там набивають мільярди. Ну, як мільярди. Не з Лотером, не зрівнятися, але порівняно з цими, то набивають гарно. От. І так, продовжимо. Шинк розкол. Баф урону, дамагу стихіями. І трошки підхил від того, що вона накладає послаблення. От. Гілка, до речі, в неї теж не докачана, але Шинк я вибрав нижню гілку, щоб більше вона накладала яди. Далі Еллі. Еллі основний дамагер. Одягнений отак, досить непогано. Теж рукавиці на підхил. Вінець з Вуконга. Що, давайте ми йому вінець таки поміняємо. Може хтось не взяв, давайте візьмемо якийсь. Ось бачив тут оцей. Да. Навіть краще нам буде, бо під щитами нам трошки дамаг посилить. Елі є цікава пасивка, коли наносить урон ворогам під дією яд, він додатково наносить ще від просвіту дамаг. Тому просвіт, якщо можна, щоб в допах трошки було, то хай буде. Це лишнім не буде. Ну, звісно, багато я бачу не знайшов. От, як є. Такий Елі у нас. Далі. Корін. Так, ну і гілка талантів для Еллі верхні. Ну, там не важливо, тому що тільки перша ця прокачана. От. Але напевне качав би верхню, напевне, гілку. От. Думаю, так. Корін. Нижня гілка талантів для кращого накладання яду. Одягнений в сет теж збільшення. Якраз таки збільшення дамагу, коли накладаються послаблення. От. І в нього якраз таки не рукавиця на підхил, а рукавиця для збільшення додаткового дамагу. От. Ну, я і на підхил ставив теж добре. Ну і йому годинник. Годинник, точність можна більше, але він накладає тільки яд, тому
достатньо і так буде. От. Так, здається, з всіма ми розібралися. Тепер таймінги. Як учиться поміняв? А, Елі. Артефакт, таймінги. Так виглядають наші таймінги. Важливо, дабок ходить на 18-1. Кожні 18. Це забезпечує виживання і ми не під контролем. От, ми не втрачаємо тут таймінги. Корін ходить сам, коли хоче. Перша ходить Сігрід. Вона бафає всім атаку. От. Потім Шинк накладає яди. Після цього Елі б'є по цих всіх ядах. Кожні 18. Не забувайте Елі ставити отак по прямій. Розташування. Дуже важливе це розташування, тому що Шинк, вона от побіжить отак сюди, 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 і сюди от стане і буде тут стояти. І це важливо тому, що дабок має таку площу. Тобто саме так він буде всіх їх, виходить, знімати з них контроль. Аура на атаку. От, можна на захист поставити, трохи довше стояти будуть, але хай буде на атаку. Так, ну і давайте подивимось прямо в бою, без автобою, як це відбувається. Так, починається бій. От, отримав посилення, получив від Тамари по голові блискавкою. Така от пасивка. Раз в 18 секунд. Так. Сігрід б'є, накладає дебафи, Шинк накладає дебафи. Елі б'є 3 атаки. Далі дивіться уважно. В неї максимальна кількість цих типів дебафів. Є контроль, оп, в ту саму секунду, 18-1, дабок знімає всіх контроль і все. І в нас контролю немає. Ми далі у своїх таймінгах всі ходимо. Корін собі там сам цим всім займається. От. Бачите, зараз 3 типи дебафів. Сігрід набиває ще. І все, от, всі типи дебафів у нас є, і Тамара нам наносить на 50% менше дамагу, плюс 50% штрафу атаки 2 від Сігрід. І подивіться, наскільки мало ми отримуємо дамаг. А контроль зразу дабок розсіює. От. І от так це все відбувається. Ну, думаю, що я пояснив. Давайте просто на Х4. Вже 32, до речі, яду. 36 там Шинк наколотила з цим, з Коріном. А це збільшення дамагу по Тамарі, тому що чим більше стаків на Тамарі, тим більше вона отримує дамагу сама. Так от ця пачка працює. Довго я її, до речі, придумав, я не знаю. Ну, кілька днів, це можна сказати, що кілька днів, я так трохи от, складав собі пачку, там з Яталею, з Віканою складав, досить непогано виходило. І подумав, що треба ще таку. І теж от з цим дабоком. В мене тут був і Віку. Чого я швидкість таку? Боже, сижу, розказую. В мене і Вікук був в цій пачці, і Гаріан. Хто там ще я пробував. Ну, Огока не ставив, я Огока в ту пачку брав. Тобто тестував різні з Хорусом, але ну, на рахунок дамагу, вищого дамагу, я не міг зробити ні з якими більш дамагерами, епічними і рарими. Там Денча пробував, безполезний той Денч. Оцей Шинк набагато краще накладає яди, а дамаг від Денча абсолютно нема. То от Еллі, здається, так само краще з них всіх дамажить. Може там, якщо вам пощастить просвіту йому накинути, то буде ще краще. Тому що все-таки оці атаки просто по ній. Навіть прості. Коли є яд, то він непогано так. Ну, бачите, от видно його ДПС, Корін там теж дамажить. От, і така от у нас команда. Ну от, 40 вони набили, і вже помаленьку бій. Зараз ми подивимося, скільки стаків, от і штраф-атаки, все на ній є на Тамарі. Вона дуже слабо б'є, але так як повноцінного такого хіла в нас немає, у нас чуть-чуть такий підхіл, то ми отримуємо досить болючі такі. Ну, вони течки невеликі, але бач, просто немає підхилу. Був би підхил якось, я не знаю.
Єдине, що Коріну можна теж давати рукавицю на відхід, тоді буде краще жити, але дамажити менше, тому я вирішив так. Ну от, вони вже менше хвилини залишається, вони падають, я вже тут прискорю, щоб ми не мучились. Ну, майже 50, 49 мільйонів. Набиває команда яду повністю, яка складається з рарок епіків. От так в мене вийшло це все придумати.